Досягнення та здобутки Леоніда Кравчука за часів президентства. Обвинувачувальний вирок дорівнює страті. Так назвав своє тримання під вартою кримсько-татарський активіст Едем Бекіров. У підконтрольному Росії Верховному суді Криму сьогодні розглядали апеляцію на арешт. Окупанти звинувачують важкохворого Едема Бекірова в незаконному зберіганні вибухівки й боєприпасів. Самого Бекірова до зали суду не доправили. Участь у засіданні він брав через відеозв'язок із Сімферопольського СІЗО. Чи дослухалися окупаційні судді до аргументів адвокатів Бекірова змінити запобіжний захід? Далі в сюжеті. До так званого Верховного суду у Сімферополі попри рясний дощ прийшли близько півсотні людей. Небайдужі хочуть особисто підтримати активіста кримсько-татарського національного руху Едема Бекірова. Його у грудні окупанти затримали на адмінмежі з окупованим Кримом. Вважають його арешт незаконний, а саме тримання під вартою нелюдське. Щоправда, побачити його у залі суду змогли не всі. На засідання допустили лише кілька чоловік. Та й сам Бекіров зміг спілкуватися із суддями лише за допомогою відеозв'язку із СІЗО. В каких условиях сегодня находится и содержится Эдем Бекиров, все, в том числе и его сокамерник, говорят о том, что в таких условиях он может не выдержать. Не может выдержать человек здоровый, а здесь инвалид первой группы, у которого произвели операцию по шунтированию, у которого предстоит в дальнейшем еще операция на сердце. Едем Бекіров – важкохвора людина. Він інвалід першої групи. У нього ампутована нога. Нещодавно переніс операцію на серці. За словами рідних, він потребує постійного медичного нагляду. Тюремники ж її не надають. А те, що у СІЗО він самотужки змушений робити перев'язки, вживає їжу, яка йому протипоказана, здоров'я не додає. Перевязочный материал мы ему передали, но вы же представляете, да, что такое камера, в каких условиях. Это камера спецблока, то есть если мы каждый день перед тем, как утро начиналось, он кварцует свою комнату, там в ванную, да, где он делает перевязки, каждую марлю мы гладим, проглаживаем, то есть этого там сейчас нет. Да? У него мало того, что у него еще забрали протез и костыли. То есть он практически не передвигается. Он всегда находится на одном месте. Благодаря Руслану Трубачу, который также находится с ним в камере, чухстага у нас огромная, потому что он ему помогает передвигаться. Адвокати наполягають, в таких умовах Бекірова тримати в СІЗО неможливо. Додають відповідні медичні довідки. Питання зараз зводиться до одного – життя або смерть підзахисного. Есть справка в деле врача-психиатра, который полагает, что состояние здоровья Эдема Бекирова удовлетворительно, и он может задержаться в следственном изоляторе. Защита представила на 87, по-моему, листов медицинских документов о том, что у него есть ряд диагнозов, по которым нельзя содержать в следственном изоляторе людей с такими болезнями. Втім, окупаційні судді доводи адвокатів Бекірова до уваги не взяли і залишили рішення суду першої інстанції – тримання під вартою 2 місяці. Відтак, він залишатиметься за ґратами до 11 лютого. Рішення Верховного суду було прогнозируемо, в принципе, для нас, как защитников. Но мы надеялись все-таки, что все доводы, которые мы указали и высказали, и обоснование того, чтобы изменить все-таки меру пресечения в отношении моего подзащитного, не были приняты все-таки Верховным судом. Постановление Киевского районного суда 13 декабря оставили в силе. В анексованому Криму судилище над кримськими татарами не новина. Окупанти не гребують ніякими методами та надуманими обвинуваченнями. Карають усіх, хто не збирається грати на боці окупанта. Сьогодні вздовж траси Харків-Сімферополь десятки людей з прапорами та плакатами закликали звільнити усіх політв'язнів, зокрема Едема Га. Автомобілісти, що їхали повз, на знак солідарності сигналили мітингувальникам. Эта российская машина просто-напросто затоптать хочет честных и хороших людей. И просто-напросто не дают жить крымским татарам, не дают свободу слова. И Эдем, Аллах салах наверсет. Я хочу, чтобы ты был на свободе. Сердце болит не только у крымских татар, но и у нас, украинцев, потому что мы одна семья, один народ.
И поэтому мы будем выходить на эти акции, мы будем бороться за всех политзаключенных и за Эдема в первую очередь, потому что его ждет только смерть в этих застенках. Кримці переконані, звільнити Бекірова та інших кримськотатарських активістів таки вдасться. Щоправда, коли саме, адвокати не беруться прогнозувати. Найближчим часом складуть нову схему захисту. Мілена Амеді, Zaman, АТР. Окупанти хочуть позбавити права на адвокатську діяльність відомого кримського захисника Еміля Курбідінова. Мін'юст Росії зажадав від Кримської центральної колегії адвокатів виключити Курбідінова з числа засновників і членів цієї організації. Формальним приводом для цього стали два звинувачення в екстремізмі за старий допис у соцмережі. Нагадаю, Курбідінова двічі засудили за одну й ту ж публікацію. Спочатку його заарештували на 10 діб, а потім на 5. Сам Еміль Курбідінов розцінює вимогу російського Мін'юсту на позбавлення його права вести адвокатську діяльність як переслідування за захист кримських татар, фігурантів сфабрикованих справ. Адвокат також заявив, що добровільно залишати колегію він не буде і оскаржуватиме припис російського Мін'юсту. Если председатель коллегии нашей не предпримет каких-то попыток по поводу моего исключения, то всю коллегию они будут ликвидировать. Это, здесь десятки людей работают, здесь стажеры и так далее. В который раз мы убеждаемся, что законодательство России по экстремизму и терроризму используется очень активно как инструмент борьбы с адвокатами и активистами. Это очень опасный прецедент, когда любого адвоката лишь по административной статье можно просто вот так вот исключить. Если меня исключают из коллегии, то меня уже в другую коллегию никакую не примут, потому что из любой коллегии Минюст будет требовать меня исключить как экстремиста. Закрити кримінальну справу та виключити зі списків терористів та екстремістів кримчанина Ісмаїла Рамазанова. Адвокат Олексій Ладін написав клопотання в російський слідчий комітет з вимогою припинити переслідування його підзахисного. Він посилається, зокрема, на російський закон про часткову декриміналізацію статті, яку інкримінують його підзахисному. Привлекать к уголовной ответственности по этой статье можно только если ранее человек был привлечен к административной ответственности. Соответственно, так как Исмаил Рамазанов к этой ответственности не привлекался, то в его действиях в настоящий момент в соответствии с действующим законодательством Российской Федерации отсутствует состав преступления. И однозначно нет других вариантов следствия, как прекратить уголовное дело. Сказали, в течение 2-3 дней какой-то ответ, надеюсь, положительный для нас, будет отмена уголовной статьи. А дальнейшая судьба я уже не знаю. Возможно, будет суд по поводу административных каких-то решений. Нагадаю, Ісмаїла Рамазанова російські окупанти затримали 23 січня минулого року. В його домі провели обшук і нібито знайшли зброю та боєприпаси. Росіяни звинуватили Ісмаїла Рамазанова за 2 статтями – зберігання зброї та пропаганда екстремізму. Після піврічного тримання під вартою влітку минулого року йому змінили запобіжний захід на підписку про невиїзд. Моральна і військово-політична перемога – так назвав президент Петро Порошенко намір українських моряків 25 листопада пройти Керченською протокою до українського Азовського моря. Завдяки цій спробі та мужному протистоянню і витримці Росія наповну розкрила свою агресивну сутність і не змогла реалізувати плани з тихого гібридного захоплення Азовського моря та Керченської протоки. Для відновлення справедливості та повернення людей та українських територій українці мають зберігати єдність, державність та віру в свої сили. Ми не дамо здійснити ні окупацію Азовського моря, ні окупацію Керченської протоки, і реакція світу ще раз